порівнянню, якщо брати газ, електроенергію і все інше, то наше подорожчання на 2 гривні куба води і на 2 з копійками подорожчання очистки цього куба, це не дуже великі гроші. Але ж, враховуючи те, що сьогодні такий резонансна була ця справа, ми готові доповісти, розповісти. Самі ми тарифи не утверждаємо. Ми готові документи, відправляємо їх в НКРЕКП, воно там півгода їх розсматрює, ріже, перерізає, і тільки після цього встановлюються тарифи. Так, для того, щоб було всім зрозуміло, о чому йде мова. Сьогодні 5 літрів води в магазині коштує 25 гривень. А куб артезіанської води такої ж, практично такої ж якості, як і в магазині, коштує 13 гривень 21 копійку.